собираемся на место старта, а аппарат своим ходом идет на место старта. Коли ми починали протистояти російській агресії у 2014 році, у нас на фронті взагалі не було безпілотних літальних апаратів. Але зараз ми маємо навіть конкуренцію серед виробників, українських, я підкреслюю, виробників безпілотних літальних апаратів тактичного рівня. В тому числі вже є випробування якісні, які пройшли безпілотні літальні апарати ударної дії. Але це, на жаль, поки що тільки тактичний рівень. І саме тому Рада національної безпеки і оборони ставить завдання перед нашими українськими виробниками, перед нашим українським оборонно-промисловим комплексом нарощувати потужність безпілотних літальних комплексів. І сьогодні ми з вами були присутні на перших, я підкреслюю, льотних випробуваннях безпілотного літального апарата «Горлиця» виробництва нашого Антонова. І це вже оперативно-тактичний рівень. 5 тисяч кілометрів висота, дальність польоту понад 1000 кілометрів, відповідає задачам оперативного характеру. І 7 годин він може триматися безперервно в польоті. Він може виконувати різні функції. Це і розвідка, це і корекція і наведення вогню. І в тому числі він може виконувати ударні функції, маючи можливість робити пуск і наведення двох ракет повітря-земля. Це, я вважаю, дуже серйозний крок, який зробив наш український оборонпром. І саме за такими безпілотними літальними апаратами, безумовно, майбутнє. Як тільки ми відпрацюємо оперативний і оперативно-тактичний рівень, наступний крок буде безпілотні літальні апарати стратегічного рівня. Я сподіваюся, що наступні випробування вже будуть з використанням точечної зброї. І це важливий крок, але це не останній крок. Задачі стоять дуже серйозні, і я переконаний, що наші виробники, наші оборонні підприємства ці завдання своєї країни гідно виконують.